У час пандемії все частіше реабілітації потребують люди, які колись взагалі не мали проблем із зором. І питання не у впливі на здоров'я коронавірусу, а в постійному зависанні у гаджетах. Люди значно більше часу проводять зараз у телефонах і за комп'ютерами. За даними ВООЗ, нині понад 2 мільярди жителів планети мають проблеми із зором. Українські офтальмологи кажуть, звернень надзвичайно багато, особливо серед дітей. Як вберегти свій зір, розповість Люда Корнієвич. Дистанційне навчання і віддалена робота призвели до того, що зір в українців падає. Офтальмологи кажуть, звернень побільшало, особливо серед дітей. Близька відстань, погане освітлення може впливати на пониження гостроти зору. Якщо дитячий зір можна виправити тільки окулярами, то людям з 18 років доступна сучасна процедура – лазерна корекція. Лазер шліфує поверхню рогівки і робить так, що фокус зміщується на сітківку. У результаті людина бачить чітко. Сучасні технології та відносно невисока вартість від 10 тисяч гривень за одне око зробили процедуру досить популярною. Євгенія швидко на неї наважилася. Операція на обидва ока займає близько 7 хвилин. Відразу після неї Євгенія вже бачить номер кабінету краще. Я бачу нормально. А до того видно? Не дуже. Зараз маю трошки мутне таке бачення, але болю взагалі ніякого. А наступного дня після операції її зір уже повністю відновився. Сьогодні я їхала в таксі сюди, і я просто розглядала всі номери машин, всі надписи, всі борди. Це забите состояние, тому що раніше, щоб побачити номер на машині, мені потрібно було підійти вплотную. Лікарі пояснюють, процедура безболісна завдяки знеболюючим краплям, а ще абсолютно безпечна. 3D-технології дозволяють нам повністю контролювати цей процес. Є система слідкування за оком. Коли людина, наприклад, під час операції відводить погляд вбік, то лазер просто перестає працювати. Таку процедуру рекомендують робити до 45 років, адже потім відбуваються вікові зміни кришталика. Та найкраще берегти зір з молоду, аби лазерна корекція не знадобилася. Для цього менше користуватися телефоном, витримувати відстань у 40 сантиметрів та робити паузи під час роботи. Якщо екранний час на телефоні, то він має бути не більше, ніж 1,5 години на день. Тобто, якщо ви працюєте там 6-8 годин на день, то робіть кожні 40 хвилин паузу, дивіться вдалеч, для того, щоб ваші очі встигали відпочивати. Вони згадували, що можна дивитися ще вдалеч, а не лише на близьку відстань. Для підтримки зору потрібні фізичні навантаження, здоровий сон, правильне харчування і менше стресу. Також треба захищати очі від сонячного проміння, бо ультрафіолет збільшує ризик появи катаракти. І головне – раз на 1-2 роки перевіряти зір у лікаря. Це допоможе виявити безсимптомні захворювання. Люда Корнієвич, Сергій Дикун, Данило Тузов. Факти. ICTV. Підписуйтесь на канал Фактів ICTV у YouTube та стежте за найактуальнішими і найоперативнішими новинами з України та світу.